Металік – модна тенденція 2013 року. Присутня в колекціях знаменитих брендів Dolce & Gabbana, Vivienne Westwood і Prada. Образ у стилі металік не обмежується простими відтінками бронзи, золота чи срібла. Дизайнери пропонують парчу та пастелі з металіком і навіть золотий твіт і сріблясту зміїну шкіру. Головне – не перенавантажити свій образ аксесуарами, адже головний акцент усе-таки на металізованій тканині.